Того часу озвався до Ісуса хтось із натовпу: «Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною». Та він відповів йому: «Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами?» І промовив ще до них: «Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що посідає». І він розповів їм притчу, кажучи: «В одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе: що мені робити, бо не маю куди зібрати мого врожаю? І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все збіжжя та моє добро і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий, розкошуй». А Бог до нього промовив: «Нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде?» Так буває з тим, хто збирає для себе і не багатіє в Бога. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Ми живемо в матеріальному світі, і для того, щоб повноцінно в ньому функціонувати, то є необхідними матеріальні блага. І, на жаль, дуже часто в гонитві за цими матеріальними благами ми платимо досить високу ціну. Передусім, це є наше вічне життя. Також час той, який би ми могли провести з нашими рідними та близькими. Життя, в якому немає Господа Бога, воно є сповнене хаосу. І коли в нашому житті немає Господа Бога, то в ньому є пустка. Пустка, яка є дуже великою. І кожного разу, коли ми намагаємося заповнити цю пустоту, то вона стає все далі більшою. Лише Господь є здатним заповнити цю порожнечу. Людина, в чиєму житті є присутній Господь Бог, вона є щасливою. Вона відчуває сенс життя, вона радіє. А чи людина, яка має великі статки, вона є щасливою? Ну, дивлячись на паркани, які сягають довжиною 4-5 метрів, можна дуже легко дати відповідь на це питання. Не є. Бо ця людина, вона настільки зосереджена на своєму багатстві. Але тут варто зазначити, що багатство саме в собі не є чимось поганим. Натомість, коли центром мого життя є багатство, то це є вже гірше. І така людина, яка зосереджена на своєму маєткові, вона боїться його втратити. І для того, щоб зберегти свій капітал, вона наймає охорону, наймає, оборудує з територію свого будинку камерами для того, щоб у разі злочину вона могла швидко відшукати злочинця. Але сьогоднішня Євангелія дуже гарно показує, що Господь має бути центром мого життя. І так, і гарним прикладом цього є сьогоднішній святий Ігнатій. Як чули на початку святої меси, він був єпископом Антіохії, найбільшого і прекрасного міста. Третім був за величиною після Риму. Місто, яке було, як його називали тоді ще в стародавні часи, воритьми до Середземного моря. Святий Ігнатій жив в часи
жив часи переслідування. І, будучи арештованим в рамках цих переслідувань, ішовши з Сирії до вічного міста, маючи ланцюги на ногах і кайданки на руках, по дорозі до міста Риму він написав декілька листів, де в одному з цих листів просив спільноту римських християн для того, щоб не заступалися за Ігнатія перед владою. І писав він це так: «Пишу до всіх церков і заявляю всім, що охоче помру заради Бога, якщо ви мені в цьому не перешкоджатимете. Благаю вас, нехай ваша доброзичливість не стане мені на заваді. Дозвольте мені стати поживою для диких звірів, завдяки яким я зможу доступитися до Бога». Одне речення з цього листа, якого святий написав до спільноти християн в Римі, дуже прекрасно представляє нам усю велич серця цього чоловіка. І як можна не дивуватися такій мужності і відвазі цього святого? Але ви можете заперечити і сказати: «Отче, але він є святий». Так, він є святим. Але потрібно пам'ятати також, що Ігнатій не був позбавлений також і тих самих недоліків, тих самих вад, які має кожен із нас. І, ішовши до місця своєї смерті, він неодноразово протягом довгих днів, тижнів уявляв, як виглядатиме його смерть. А вмерти він мав доволі ганебною смертю. В цирку мав бути роздертий дикими звірями. І, звісно, йому було дуже нелегко очікувати на кінець такого життя. І виникає питання, а звідки у нього була така сила, що він був готовий навіть віддати життя? Що він не боявся смерті, а навпаки, очікував зустрічі з Господом? Відповідь є досить простою. Адже для Ігнатія Бог був найбільшим скарбом. І для того, щоб зрозуміти таку поведінку, то нам потрібно зрозуміти логіку міркувань перших християн. Перші християни, які дуже палко очікували на зустріч з Христом. Перші християни, які чули науку апостолів, слухали, вдивлялися і очікували, коли ж прийде Царство Боже. І, вдивляючись у життя та науку цього прекрасного святого, варто поставити собі питання: а яку вартість для нас, християн, які живемо в 21 столітті, є життя і наука цього святого? Адже ми зараз не маємо таких переслідувань за віру, як були колись. Ми маємо зараз вільний доступ до храму. Можемо спокійно приходити на святу месу, приступати до таїнств. Натомість життя святого Ігнатія є також і викликом для нас, сучасних християн, щоб бути людьми живої віри. Віра, яка здатна світити під час найтемніших часів. І це є також викликом для нас, щоб ми були справдивими християнами, а не лише тими християнами, які прийдуть один раз протягом тижня до храму, побудуть на службі і повертаються з храму, живучи так, ніби
ніби нічого не змінилося в їхньому житті. Отож, просімо сьогодні за заступництвом святого Ігнатія Антіохійського про те, щоб наша віра в Христа була жива, щоб наша віра була палкою. Адже християни, які живуть живою, правдивою, палкою вірою, здатні змінити не лише своє оточення, але й також здатні змінити цілий світ. Святий Ігнатій Антіохійський, молись за нас.